Після десятирічної перерви на телеканалі «Буковина» відновлено масштабний спортивний проект для дітей «Старти надій», який вже з лютого транслюватиметься на обласному державному телебаченні. За лаштунками знімального майданчику побували і наші кореспонденти. Взяти участь у цих змаганнях може кожен учень, головне – любити спорт. «Старти надій» – це цікаві естафети, показові виступи, заряд бадьорості та енергії. У цих змаганнях можуть приймати участь діти, навіть ті, які не займаються в спортивних школах, а займаються тільки фізичною культурою. І всі ці змагання проводяться для того, щоб наші діти залучалися до занять фізичною культурою і спорту, любили фізичну культуру і цікавилися розвитком спорту в нашому краї. «Старти надій» проходитимуть у кілька етапів. Спочатку відбуватиметься змагання у загальноосвітніх навчальних закладах, а потім міський етап, де визначатимуть кращу команду чернівців, а пізніше – обласний. Учасники кажуть, змагатись їм сподобалось. До того ж, вони тут знайшли багато нових друзів і отримали чимало позитивних емоцій. «Дуже цікаво подивитися, як змагаються різні учні. Ми прийшли, ми дивилися, як грають наші супротивники, і, звичайно, ми будемо прагти перемоги». Організаторами стартів стали телеканал «Буковина», обласне відділення Національного олімпійського комітету України, управління з питань фізичної культури Чернівецької облдержадміністрації та облуправління комітету фізичного виховання та спорту МОН України. І представники цих організацій, і вчителі, і самі ж діти кажуть, такі змагання – це перший крок у великий спорт. «Такі змагання, от як ці веселі старти, або старти надії, як кажуть, то вони причать дитину і до тому, що вони роботують в команді і виступають вже на більш таких більш серйозних змаганнях». Нелегка суддівська доля, кажуть молоді спортсмени, котрі мають визначити переможців змагань, бо знають, що таке хвилюватись, очікуючи результатів. «Судити досить важко, тому що всі команди доволі сильні, і я вважаю, що добре, що проводять такі змагання, тому що кожен може виправити свої сили. Сергій Вачишин, Петро Голопапа, Олег Сташкевич, телеканал «Буковина».